Це Марійка, їй всього 3 роки, вона вже інвалід з дитинства. Дівчинка народилась 7-місячною, з вродженими вадами розвитку, відсутністю анального отвору та однією ниркою. Проте дитина активна та життєрадісна. Я буду така велика, буду багато кушати, буду скакати на батуті і на танці, і у садок хочу, на танці хочу йти. На другий день після народження Марію прооперували, але невдало. Загалом протягом свого маленького життя вона перенесла вже 5 операцій. Але і вони не увінчались успіхом. Ми дуже надіялися, сподівалися. Їздили на різні процедури, болісні, тяжкі процедури, які робили і вдома разом з чоловіком, процедури обожування. Сам діагноз основне я не сказала, у нас атрезія ануса і прямої кишки, плюс однієї почки також немає. На УЗІ, коли я була вагітна, нічого не бачу. Наразі Марійка відвідувати дитячий садочок не може. Дитині вивели кишку через животик для випорожнення. Процедури, які роблять вдома дівчинці, дуже болісні і потребують участі обох батьків. У родині ситуація складна, працює лише батько, оскільки мама доглядає за донечкою і за молодшим сином, якому всього 5 років. Роботаю по чуть-чуть, як смогу, на стройці. Настройки. У меня друг иногда зовет по чуть-чуть так, что можно сделать, делаю. Чтобы хотя бы семью прокормить. На лечение не хватает. На заработки я не могу идти. У нас очень сложные процедуры. И если я, во-первых, поеду на заработки, жена одна не справится. И так тяжело с ней быть одному. Ще друга дитинка у мене, синок, і ніяк не можу їх бросити. Непроста в нас ситуація в тому, що ми не можемо допомогти своїй дитині. Ми звернулися до міжнародних клінік, нам обізвалися Іспанія, Турція, Італія. Суми для нашої родини – це, м'яко кажучи, не тянемо ми їх. Найдешевшу пропозицію родині зробила італійська клініка. Вартість обстеження, лікування та 2 операцій – щонайменше 15 тисяч євро. Сума не захмарна, проте для цієї родини просто неймовірна. Шановні закарпатці, я дуже сильно, я благаю, просто допоможіть. Усіх небайдужих до долі Марійки з Ужгорода просять долучитися до збору коштів, аби дівчинка отримала шанс на повноцінне та безболісне життя. Реквізити карток та номер телефону мами на екрані.